Я хотів би звернутися до міністра і до вельмишановного першого заступника міністра внутрішніх справ. Ви зробили дуже велику справу, коли ви створили патрульну поліцію. Це те, що люди безпосередньо відчувають. Ми можемо дуже багато говорити про реформи, приймати сотні законів, змінювати податкову систему, змінювати бюджетний кодекс, але це важко відчути для людини. Ви зробили цей крок. Але я прошу вас розглянути все-таки питання того, щоб ну, не може патрульна поліція займатися тим, щоб розганяти стихійну торгівлю. Це не функція патрульної поліції. Не для цього ми тренували цих молодих людей. Не для того, щоб за бабцею з цигарками ходити. Патрульна поліція повинна виконувати ключову функцію – захист і безпека громадян країни. А якщо мер міста хоче займатися стихійною торгівлею, на це його вибирали, хай відповідні установи по благоустрою цими питаннями займаються. В рамках реформування міністр внутрішніх справ вніс і уряд на невідкладному засіданні прийняв постанову, вона вже сьогодні опублікована. Слово «Державтоінспекція» виключено з всіх урядових постанов. Цей орган відходив в минуле, вони будуть функціонувати тільки до того моменту там, де не створюється патрульна служба, але Державтоінспекція відходив в минуле, і зараз дуже важливо, щоб ми прискореними темпами, в тому числі і знайшли бюджетні ресурси, і рухались по всім містам і містечкам для формування нової поліцейської патрульної служби.